Я сама з Маріуполя і все життя жила в Маріуполі. Взагалі, місто дуже сильно помінялося після 15-го року. Ми стали таким форпостом для України і, відповідно, саме за рахунок цього в місто прийшли цікаві бізнеси, хороші інвестиції. І до чого веду, що відбувся перший різдвяний ярмарок в Маріуполі. До цього такого не було. Це, здається, якраз був чи 16-й, чи 17-й рік. І почула, побачила такого кремезного хлопця, котрий розмовляє українською. І мене це зацікавило, тому що я за освітою український філолог, але все життя жила в російськомовному місті. І, знаєте, завжди хотілося мати якусь практику і, як ми любили казати, насолодитися спілкуванням українською. В результаті спілкування промайнула, як то кажуть, іскра. І ми буквально там за 3 місяці від початку відносин вже думали, ну, особисто я знала, що це мій майбутній чоловік. Я не знаю, як він. Я побачила дуже впевненого, сильного чоловіка, котрий може взяти відповідальність і хоче брати відповідальність. І плюс це доброволець, котрий любить свою країну, поважає країну. І, відповідно, для мене це було головним. Ми одружилися в 19-му році. Війну я зустріла вже на Львівщині. Тому що напередодні ми дуже уважно слідкували за подіями, котрі відбуваються саме в Російській Федерації. 24-го я приїхала в ніч на 24 лютого, побачила повідомлення від чоловіка, почалося. Андрій був на зв'язку, він сказав, що в Маріуполі ще досить тихо. Наступ починається десь зі сторони Широкіна. Чоловік єдине казав, я буду до останнього тут, у мене наказ до останньої краплі крові. Ми готові помирати. І просив мене дуже уважно пильнувати новини і бути обережною, тому що я дружина азовця. Десь на початку березня він написав, що новини погані, вони відступають, що бої точаться вже в місті. І плюс я дивилася новини і бачила, що вже на моєму районі, де я прожила все життя в Маріуполі, йдуть танкові бої. Тобто прийшло розуміння, що ситуація дійсно дуже критична. Ми намагалися, що Туреччина допоможе вийти саме нашим захисникам морем. Десь на початку травня він сказав, що судячи з усього, вони будуть виходити саме на російську сторону. В мене був шок. Я не знала, як сприймати цю інформацію. Я дуже боялася, що виход з Азовсталі закінчиться якимось масовим розстрілом, якоюсь провокацією. Я знаю, що він знаходиться на окупованих територіях. Він один раз мені відзвонився, вже перебуваючи там, і сказав, що все з ним нормально. Але сказав, що умови більш-менш адекватні. Тобто, по голосу я зрозуміла, що, ну, всі ми розуміємо, що це все одно психологічний тиск. Я переживала за якісь фізичні тиск. Він дзвонив і просто намагався запитати, як ситуація взагалі в Україні зараз відбувається, тому що він не має доступу до інформації. І, відповідно, він, ну, як мама, котра моя була в окупації в Маріуполі, коли вона перший раз вийшла на зв'язок через місяць після початку війни, її перше запитання було: «Наташа, а чи є Україна?» В принципі, приблизно такі запитання лунали від мого чоловіка, тому що вони в інформаційному вакуумі там знаходяться. Мама лишилася одна, вона до останнього, як, напевно, і всі в Маріуполі, котрі звикли до війни десь поруч, сподівалася, що нічого не буде. Вона залишалася для того, аби першою побачити мого чоловіка і вже з ним виїжджати, але коли я сказала, що мій чоловік вже вийшов і він в полоні, вона зібрала речі і знайшла можливість виїхати. Це якраз була офіційна колона, одна з двох чи трьох саме до Маріуполя. Це було на початку червня. Фільтрація – це окрема історія, одна з яких – це, що мою маму роздягнули до спідньої білизни в кімнаті з чоловіками, незнайомими, з жінками, і роздивлялися, чи є на її тілі шрами, чи є затертості від зброї, бронежилетів і решта, тому що
вони побачили, що вона ще медик в мене, тобто вона військово зобов'язана. І вони, а чому ви військово зобов'язана? Тобто треба було пояснити, що всі медики в нашій країні взагалі-то військово зобов'язані, і це ну не несе за тобою якусь історію, що ти пов'язаний саме з українською армією. І такі запитання, типу, як ви ставитеся до України? Громадянці України запитати, як ви ставитеся до України? Мама зараз в безпеці, да, і нарешті ми також видихнули трошки з полегшенням. Він готується на обмін.